Слава Украине! Живе Беларусь! Я боец белорусского полка ім'я Кривновського и мой позывной Альгерт. Я живу в Україні з 2014 року, і за цей час Україна стала для мене моїм справжнім другим домом. І сьогодні хочу звернутися до українців, і тому мой зарод буде на українській мові. Брати українці, 4 місяці тому Росія розпочала пряму масштабну агресію проти України. Війна, яка тривала в Україні з 2014 року, перейшла в нову активну стадію. Заручниками цього злочину Путін та його халуй Лукашенка зробили тисячі білорусів і українців. Вони перетворили мою рідну країну, мою Білорусь, на майданчик для обслуговування агресора. Наступ на Київ 24 лютого почався саме з території Білорусі. І досі з Білорусі летять російські ракети на мирні українські міста. З Білорусі, в якій режим Лукашенка протягом останніх 2 років жорстоко винищував все білоруське і винищував усіх, хто міг оказати хоча б якийсь малий супротив. З Білорусі, яку Лукашенка сьогодні остаточно здав Путіну. З Білорусі, яка тепер по факту є окупованою та анексованою, як колись це було з українським Кримом. Але водночас є тисячі білорусів, добровольців та волонтерів в Україні, по всьому світі та навіть в самій Білорусі, які об'єдналися для підтримки України. Мало хто з вас знає, але 27 лютого і після навіть по всій Білорусі пройшли масові мітинги, де білоруси скандували «Не війні» і «Слава Україні». Тисячі з них було заарештовано. Всі вони пройшли через тортури на Окрестіна та інших катівнях Лукашенківського режиму, а деякі з них сидять в тюрмах і досі. А про білоруських рейкерів-партизан знає вже не тільки Україна, але і весь світ. Це ті партизани, які ціною власної свободи робили все, щоб по залізниці з Білорусі в Україну не прямували потяги з російською зброєю та боєприпасами. І деяким з них, яких зараз заарештував режим Лукашенка, погрожує смертна кара. У нашому полку, названому на честь білоруського національного героя, керівника антиросійського повстання 1863 року, Кравця Кривновського, багато білорусів, які з початком російської агресії кинули всі свої справи в Україні, Європі та навіть з Білорусі і приїхали сюди, щоб зі зброєю в руках дати відсіч агресору. Бо ворог у нас один. Бо, як казав колись великий син української нації В'ячеслав Чорновол, ніколи не буде вільної України без вільної Білорусі, так як і не буде ніколи вільної Білорусі без вільної України. Зараз в інтернеті російські боти штучно провокують хвилю ненависті проти білорусів серед українців. Їх мета – посварити наші нації. Бо поодинці нас з вами легше знищити, ніж коли ми будемо разом. І ми добре розуміємо, кому це на руку і хто це за цим стоїть. Ми розуміємо ваш біль, особливо я, який прожив в Україні 8 років, і яка за цей час стала для мене моїм справжнім другим домом. Нам так само болить, коли бачимо, як гинуть в Україні діти від російських ракет, випущених з території моєї батьківщини, моєї Білорусі. Нам так само болить, коли ваші і наші найкращі воїни гинуть під Ірпенем, Ізюмом, Сєвєродонецьком, Лисичанськом чи тут, на Херсонщині, звільняючи українську землю від ворога. Я, як білорус, маю лише одне прохання. Не називайте білорусами тих, хто став на бік зла і хоче зі зброєю в руках йти проти України. Ми, білоруси, називаємо їх зовсім інакше – лукашистами. Це професійні вбивці і садисти із спецпідрозділів, які все своє життя знущалися з беззбройних людей, захищаючи режим. Вони розганяли мітинги, вони вбивали і калічили мирних людей, принижуючи їхню честь та гідність. Серед них є, до речі, і колишні беркутівці з Києва, Криму, Миколаєва,
яких після Революції Гідності пригрів режим Лукашенка. Це прислужники режиму, для яких немає батьківщини, немає білоруської Білорусі. Для них є тільки вірність руському міру та страх втратити свою маленьку владу. Але є мільйони білорусів, які шанують свою мову, свою культуру, яким болить те, що відбувається з Білоруссю та Україною. Білоруси, які бачать своє майбутнє не з Лукашенком та руським міром і готові за це боротися з зброєю в руках. Білоруси, які пам'ятають заповіт Костя Калиновського: «Народе, тогди тільки заживеш щасливо, коли над тобою москаля вже не буде». У нас, білорусів, немає нічого спільного з лукашистами. У нас різні мови, різні герби, різні прапори, різні ідеології і різний шлях у майбутнє. Якщо, не дай Бог, хоча б чобіт одного лукашиста разом з російськими військами перетне кордон України, ми, білоруси, разом з українцями, будемо першими, хто буде їх зустрічати зі зброєю. Протягом всієї історії українці і білоруси були братніми народами. Як, наприклад, в 1514 році під Оршею, коли наші спільні війська під проводом гетьмана Острозького розбили московське військо. І разом ми знову проти московського зла. І з нами зараз уся Європа та весь світ. Ми віримо в нашу спільну перемогу. І ми зробимо все, щоб ви перемогли. А після ми, білоруси, продовжимо свою боротьбу за власну демократичну державу. Бо без вільної Білорусі не буде вільної України. Як і без вільної України не буде вільної Білорусі. І тому разом до перемоги, слава Україні та живе Білорусь!